З державного управління в концесію перейшла із Харківська ТЕЦ-2. Про це та про те, що концесіонером стала компанія «Нафтогазвидобування», журналістам напередодні повідомили у облдержадміністрації. У ЗМІ її пов'язують з ім'ям регіонала Нестора Шуфрича, зі зникненням голови Олега Сімінського та зі спробами рейдерського захоплення з боку екс-міністра Миколи Рудковського. В Харкові не пояснюють, на яких умовах концесіонери прийшли на підприємство, що саме і коли вони планують модернізувати та що чекати громаді від їх діяльності. Лише уточнюють, у майбутньому ТЕЦ-2, які найбільше в регіоні ТЕЦ-5, може стати приватними. І вже сьогодні оформляються всі концесійні документи, от, і питання концесії як би там вирішено з ТЕЦ-2. Вот. Дальнейшей приватизации вопрос пока не стоит. Точно так по ТЕЦ-5. Ни сроков приватизации, ни каких-либо других подвижек окончательных, допустим, со стороны фонда имущества или со стороны кабинета министров на сегодняшний день нет. Кроме единого того, что эти объекты исключены из перечня запрещенных приватизаций. Поза камерою чиновник не приховує, кроки щодо реформування енергетичного сектору повинні бути більш рішучими. Підприємства необхідно приватизувати, інакше бізнес не буде зацікавлений у їх модернізації та якісній роботі. Також саму думку раніше висловлював і губернатор Михайло Добкін, який запевняв, підвищувати тарифи власники теплоцентралей не мають права, а в іншому їх робота може бути направлена лише на оптимізацію процесів та здешевлення виробництва енергії. Сьогодні енергетика максимально уходит в свободное плавание, и, как показывает работа хотя бы нашего облэнерго харьковского, чем больше влияние частного капитала, тем стабильнее работа самого предприятия. Все непрофильные активы вычищаются, все неликвиды ліквідуються, залишається тільки те, що максимально способствує роботі підприємства. Хоча зовсім іншою позиція щодо участі приватного капіталу у генерації енергії у регіональних посадовців була ще трохи більше року тому, коли вони через суди повернули ЗАО ТЕЦ-3 до комунальної власності. Тоді вся компанія супроводжувалась публічними виступами про злочинне господарювання власника, сумнівними піар-проектами про орендаторів та демонстрацією їх на сесії міськради. То в погоні за прибилью одна із аваковських структур за 5 років бурної діяльності едва не поставила на коліні підприємство, столь важливе для нормальної житті харківчан. Возвращение в коммунальную собственность ТЭЦ-3 – факт, безусловно, позитивный. То, что сейчас вы увидели, это выражение воли харьковчан вернуть в коммунальную собственность наше коммунальное хозяйство. Потому что в свое время, благодаря кое-каким манипуляциям, данное имущество было передано в частные руки. Вы ответите все, кто имел отношение к этой ТЭЦ, по тому грабежу, который там был сделан. Експерти ні у переслідуванні приватного капіталу в енергетиці рік тому, ні у схваленні тепер економічного планування не бачать. Скоріше за все, говорять вони, це політика. Адже не буває такого, щоб власник не міг, як божились представники міської влади, контролювати орендатора. Тим більше, що наразі вони ручаються за енергетичний сектор після передачі його у приватні руки. Якщо ти не удовлетворен условиями співробітництва, то це не значить, що орендатор плохий. Если, может, у тебя не хватает мозгов выстроить, выписать так условия сотрудничества, чтобы было выгодно арендатору и тебе, или государству в лице тебя, любимого. Так? Поэтому либо наличие арендатора препятствует тебе ободрать окончательно как липку этот объект. Так? То есть вопрос, опять-таки, если суживается вся сложнейшая проблематика и запущенность проблемы, объективно, безусловно, до того, у кого забрать, кому отдать, то тогда мы будем в рамках этих искусственных дилемм находиться. То есть вопрос-то не в том, у кого забрать, кому отдать, а в том, как сделать работу нормальной. З тим, що сектор генерації енергії прийшов у занепади, його потрібно терміново реформувати, експерти погоджуються. Як і з тим, що у держави немає для цього вільних коштів, а бізнес більш гнучкий в управлінні і може знайти необхідні інвестиції. Але ця економічна проблема, знову говорять фахівці, виривається з контексту. Адже, по-перше, спочатку необхідно було б приватизувати саме ТЕЦи, а лише потім більш прибуткові мережі постачання енергії. Адже наразі не зрозуміло, за рахунок саме чого модернізувати підприємство і приваблювати приватний капітал, який безумовно цікавить прибуток. По-друге, не можна не враховувати той факт, що генеруючі підприємства прив'язані до конкретної місцевості, і це соціально відповідальний бізнес, який неможливий без рішення інших проблем.
Інакше, щоб не обіцяли чиновники, утримати тарифи буде не можна. Вот эти расчеты есть для того, чтобы обеспечить самоокупаемость, рентабельность, нужно в 4-5 раз поднимать тарифы. То есть об этом нужно говорить, понимать, что нас завтра ждет. Вот. Поэтому дальше отрывать проблему приватизации от проблемы утепления наших домов. Вот. Поскольку у нас колоссально идет, отапливается воздух в наших блочных домах и так далее и тому подобное. То есть вот вырвать только один момент. Там, нужно, не нужно приватизировать, какая эффективнее, это значит не ответить ни на один вопрос. Вот. А раз так, то отдав эти объекты в частные руки, мы рискуем получить, так сказать, очередной тепловой Чернобыль. Абстрактно никто не против, а реально получится, как всегда, опять кучка людей обогатится, вот, а мы получим, как всегда, пшик. Только катастрофическое положение может усугубиться этой сферы. Головне, говорять фахівці, не допустити безсистемного реформування галузі, яке не лише не виправить ситуацію, а й зруйнує те, що залишилося. Для цього необхідні чіткі домовленості з інвесторами та громадський контроль. Поки ж все відбувається навпаки, умови концесії – таємниця. Вопрос самый острый, на мой взгляд, как раз в условиях этого частного государственного партнерства. На каких оно условиях будет функционировать, в каких пропорциях, в каких долях, кто за что будет отвечать. Вот мне кажется, вот это будет самый основной вопрос. У деяких демократичних країнах, розповідають фахівці, генеруючі потужності є акціонерними підприємствами громади, яка залежить від їх роботи, контролює найманих менеджерів та отримує прибуток. В Україні такий варіант, констатують експерти, поки навіть не обговорюють. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості.